побачили дуже тяжку картину. Повністю весь верх, на прокізі, напевно, століття. Він був знищений часом, відповідними, напевно, атмосферними впливами. І ми тоді не мали куди дітися і мусили робити капітальний ремонт цієї покрівлі нашої церкви, окрім центрального купола, який вже на той час був до того часу поремонтований. Тоді ми звернулися з проханням до групи компанії АСТ «Акріз Захід». І ці люди нам виділили, за які ми змогли купити практично бляху, рину, дуже велику левову частку всіх металевих матеріалів до цього храму. Ми вдячні сьогодні групі компанії АСТ та підрозділу структурному «Акріз Захід» особі Олега Григоровича, тому що він відгукнувся на нашу пропозицію. Група компанії АСТ декілька років тому впровадила програму соціального партнерства. Програма АСТ «Громади», вона передбачає надання соціальної підтримки громадам, в першу чергу, надання, згідно звернень голів ОТГ і громад до нашої компанії, відповідно з їхніх листів, ми задовільняємо їхні потреби. На 2023 рік нас було передбачено близько 3 мільйонів гривень саме на соціальне партнерство з громадами, і дані кошти були використані в повній мірі. Крім коштів, виділених в межах соціальної програми АСТ «Громада», ми також допомагаємо ОТГ селищним радам виділенням техніки для покращення благоустрою. Також допомагаємо Збройним силам України, виділяємо кошти на купівлю FPV-дронів. Разом до перемоги! Слава Україні!